З 1 жовтня у таксистів в машині має бути касовий апарат. Здається, безглуздо чи не так? Проте в цього є свої юридичні засади. Сьогодні ми про це запитаємо у юридичних експертів, у дніпрян і, що найважливіше, у самих таксистів. Обережно, попереду ненормативна лексика. Та спершу розберемось, що до чого. Податкова служба пояснює все у картинці. Якщо коротко, приймаєш у салоні готівкові або безготівкові платежі, маєш видати клієнту чек. Не видаєш, матимеш проблеми із податковою службою. Журналісти Дніпра оперативного замовили таксі у 4 різних службах. Чеків в жодній ми не отримали, але почули цікаві думки водіїв. Я от недавно прочитав, що касові апарати в таксі треба ставити. Чули таке? А що, вас не заставляють таке робити? Ні. Ну, в яких таксі? Це оцих міських. Ми не вважаємося таксі. Таксі – це машина, згідно таксі, вона повинна бути обладнана. Шашками, там, зеленим, там, цим, там, ну, десь якісь. І це хибна думка. Приймаєш оплату у салоні, проводь операцію через РРО. В таксі тепер треба ставити касові апарати, щоб чек... А що це таке? Як вони вже з**вали оцими своїми б**ти? Ви б**ка хотіли б завод пустити. За ці касові апарати вже балакаються, вони давно... Так а навіщо воно? Ну, у нас же ж як? Сама к**ка робить, вона яйця лише. Тут взагалі без коментарів. Скоро таксі взагалі не буде. Ну, всі повиходять з таксі, а куди? Куди мені касовий апарат, ще платити налоги? Я і так плачу 18% болту, плюс заправляюсь, плюс амортизація, і ще й налоги платити государству, который там... Так, это просто будет жесть, на самом деле. Я не знаю, какие выходы будут, но если они примут вот эти вот законы, даже там кассовых они хотят вот это вот ввести налогообложение там чи 6%. Ну, це больні люди. Це невдоволення можна зрозуміти. Податки після встановлення РРО дійсно треба платити з кожного чека. Я давно такое вже воно ходить, как бы. Ну, нічого не известно, що там. Не, ну типа как бы надо, ну особо так никто, ну надо, должно оно так, ага. Как бы, ну, так это ну, налоговое контролировать. Ну вам надо, это вам что-то, чек, это бумажка. Там. А тут вже цікавіше, чек дає можливість клієнту поскаржитись на водія і є юридичним доказом поїздки. Чи знають про це дніпряни і які їх думки щодо касових апаратів у таксі? Запитаємо. Скажіть, ви користуєтесь таксі? Дуже рідко. А ви знаєте, що з 1 жовтня таксисти мають видати вам чек, і в них в машині має... Я чула про ці зміни. Як ви про це... Дуже позитивно. Чому? Ну, тому що, по-перше, ну, це послуга, і будь-яка послуга, вона повинна надаватися якісно. Тобто, ну, чек – це документ, що ти заплатив кошти і повинен... отримати якісну послугу. Якщо в тебе є претензії, ти можеш, ну, звернутися до оператора таксі, і вже у тебе є підтвердження, що в тебе було замовлення, ти сплатив кошти, і далі там вже розбиратися, якщо потрібно. Ваша особиста думка, це потрібно для бюджету, наприклад, чи це все ж таки буде все повз проходити? Так чого воно повз проходить? Якщо це таксі, уклон або болт, там все йде через систему, там я впевнений, що всі податки платяться. А чи буде бумажка саме у таксиста чи ні, я не вважаю, що це вплине на ситуацію. Мабуть, цього точно не буде, тому що це також час і потрібно, як сказати, обладнання все таке, я думаю, навряд чи. Я вважаю, що це так, це такі сучасні, ну, за кордоном Європа це нормально, так що. А у нас це буде впроваджуватись, чи всі просто заб'ють? Я вважаю, що повинно впроваджуватись, тому що якщо всі заб'ють, то ми ні в якій Європі не будемо. Ну, тут таке складне питання. Напевно, це корисно, але я не думаю, що більшість водіїв взагалі будуть ставити ці апарати та чек видавати нормально. Ну, а для вас... Менталітет, що не дуже це полюбляють водіїв. Ну, а ви б, власне, хотіли б, щоб вам видавали чек, чи вам все одно? Ну, взагалі краще, щоб видавали. Ну, тому скарги легше робити різні, якщо водій щось не так зробив.
Підсумовує юридичний експерт і адвокат Станіслав Ліфлянчик. Каже, це черговий крок до оподаткування всіх фінансових операцій Україні і додаткові кошти для бюджету. Ці причепились саме до таксистів, хоча це стосується взагалі всіх тих, хто буде працювати з готівковими грошима і буде брати готівку. А їм обов'язково треба заводити касовий апарат, тому що держава хоче їх контролювати, РРО так називаємо. Якщо у вас цього не буде, теоретично вас можуть оштрафувати на 100% тої суми, яку ви брали зі свого клієнта. Крім того, якщо ви там здійснювали якісь зміни в роботі РРО, передбачені штрафи навіть до 5000 гривень. От тому це краще зробити для того, щоб в подальшому у вас не виникало ніяких проблем. А як буде здійснюватись контроль в цьому випадку, я особисто не дуже розумію. Однак я вважаю, що скоріш за все це будуть якісь контрольні закупки. Вони будуть ґрунтуватись на якихось скаргах. Наприклад, приїхав з вами громадянин, каже: а я хочу розрахуватись картою. А ви кажете: а в мене немає можливості. Можете мені там на карту перевести або тільки готівка. Він на вас ображається, пише на вас, наприклад, заяву в захист прав споживачів або в податкову. І далі вони там організовують контрольну закупку, коли ви не знаєте, до вас сідає знову ж таки якийсь пасажир, він здійснює скриту зйомку і фіксує той момент, що у вас є порушення. Я думаю, що буде відбуватись це так. Нова ініціатива податківців може стати гарантією безпеки для пасажирів і головним болем для водіїв. Як країна сприйме реформу, слідкуємо разом з Дніпром оперативним.